179, 190, 190, 187. Гляньте, які вони крупнющі. Я зараз покажу з яйцем. Ось взяв у жінки яйце у холодильнику. Гляньте, яке воно маленьке, кажеться. Це не голубіне, це курине яйце. Домашнє причому. Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 8 вересня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати пізній сорт диплоїдної сливи. Цей сорт я вже показую не перший рік. Це вже, напевно, четверте плодоношення в мене. Це сорт диплоїдної сливи під назвою Точесан. Сорт дуже врожайний. Кожен рік несе обільні врожаї. Це в мене все маточні дерева, які зрізаються кожен рік на черенок. Хочу розповісти за 4 роки, які в мене враження за цей сорт. Давайте почнемо з плюсів. Плюси. Плюси цього сорту, що він дуже обільно цвіте, дуже гарно зав'язується. Навіть коли йдуть весняні приморозки, він все одно добре в'яжеться. Урожай є. Дуже великі плоди. Плоди розміром можуть бути приблизно 100, це середня вада, десь 120-130 грам. Самі великі в мене були 180 грамів. Ось, у такі здоровезні плоди. Строк дозрівання теж пізній. Це тож теж своєобразний плюс, бо зараз нічого такого на ринку вже нема. Це, ну, дуже класно. Плюс дуже цікавий смак. Смак у визрівших плодів такий нагадує якийсь абрикос в місті з сливою і ялучею. Дуже прикольний. Які ще плюси в нього можуть бути? Він може після зриву лежати десь коло місяця у підвалі. І можна його споживати. Це теж великий плюс. Сорт сам сильно рослий. Черенок он фігаре чорті куди. Вважаю, що його треба лупити тільки на сильнорослі підщепи, такі як дика алича. Він саме краще там себе показує. На сонці може бути ось отакий рум'янець. Бо я коли почав висувати черенки, у людей почали подоносити, почав подоносити цей сорт. Я його знімав, раніше він у мене був у тіні. Зараз я покажу, як він виглядає у тіньочку. Це на сонці, на відкритому сонці. Ось як цей сорт виглядає у тіні. Тут в мене забор, там сусідський абрикос, хер зна куди поліз. Закрива все сонце. Ось трохи попада сонце, ось отакий може бути красний бочок. А у тінку, у затінку, зараз зірву, покажу, вони чисто жовті. От я показував, от такі кабаняки тут в мене. Цей сорт показував іменно звідси. Люди кажуть, чого в нього красний бочок, це що, пересор в нас чи що? Кажу, ні, на сонці може бути красний бочок. Це оце дерево, яке я перший раз показував. Я з нього постійно ріжу черенки. Плоди, ну, великі плоди у цього сорта. От такі. Он ще є щепи, зараз покажу. Ой. Ось на сонці є щепи. Вони взагалі з таким красним-красним бочком. Он зелений висить, це Flower Queen в мене. Один плод залишився. Так, ну давайте зараз поговоримо за цей сорт, за мінуси. Які можуть бути у нього мінуси? Ну, перше, це треба обробляти. Обробляти від такого захворювання, як клястороспоріоз. Ось, зараз покажу на листях. Ось, в дирках. Від цього захворювання треба обробляти або топсином, або скором. Бо якщо не обробляти, воно все в дирку буде, ну і буде хворіти, не буде з цього ніякого толку. Потім сорт дуже пошкоджується плодожеркою. Якщо не обробляти від шкідників, таких як
Тля, ризуче-сосущі шкідники типа подожерки, воно буде все в дирку, самі поди, і буде гнити. Пообсипається, погніє. Ще задовго до созрівання. Його дуже любить подожорка. Ще який мінус? Може гнити так само сірою гнилью. Треба обробляти обов'язково від 1 до 3 разів препаратами від гнилі. Бо якщо буде в затінку, буде дождлива погода, буде гнити. Я обично обробляю перший раз за місяць до созрівання, це десь 5 приблизно серпня свіч. Потім можна обробити і за кур, і бритскур. Можливо, неправильно вимовив. Оці препарати, в принципі, непогано працюють. Так, зараз прийдемо, покажу на сонці ще. Це в мене тут прощепа Рубі Кранча і потім ще щепа Точісана. Ну ви бачите, як він грузиться врожаєм. Так, який ще мінус я можу внести до цього сорту? Та напевно більше ніякий. Оце ось такі мінуси, що обробляти обов'язково, бо буду хворіти. Потім від гризуче-сосущих обробляти, бо буде пошкоджений шкідниками. Ну і від гнилі. Оце три мінуси, які я, в принципі, за 4 роки подоношення побачив на цьому сорті. Більше мінусів я ніяких не бачу. Я вважаю, що плюсів набагато більше в цього сорту. Скажу так, якщо посадити і ніхрена не робити, то, звісно, нічого не буде. Це сажайте дуб, бірозу і не бавтесь з цими диплоїдними сливами. Якщо ви розумієте, що треба удобряти, поливати, обробляти від шкідників та від хвороб, то можете саджати сміло, у вас вийде гарний врожай таких от класних слив. Зараз нарву, положимо на ваги, побачимо, яка вага, який смак, продегустуємо разом з вами, не перемикайтесь. Нарвав трохи плодів Точісана, давайте побачимо, яку може вагу дати цей сорт. 179. 190, 190, 187. Гляньте, які вони крупнющі. Я зараз покажу з яйцем. Ось взяв у жінки яйце у холодильнику. Гляньте, яке воно маленьке, кажеться. Це не голубіне, це курине яйце. Домашнє причому. Бо в селі були, купляли домашні яйця. Бо саме не держимо курей, нема коли. Так ось такий розмір можна досягнути спокійно цього сорту, якщо вона буде посаджена на дичці. Ось 194. Сорт крупноплідний, це раз. І плюс того, що воно привите на великі дерева. Дерева були привиті на дикій аличі, це сильноросла підщепа, яка може витягнути нормальний розмір плодів і нормальну загрузку може дати. Тобто отак. Ну давайте зараз, ну ось, зараз ще яйце положу. Ось яка яєчка, яка диплоїдна слива Точісан. Цей сорт вартий уваги, 100%. Так, ось плоди, які на сонці мають отакий вигляд. Давайте розріжемо зараз. Вони можна зараз їсти, так само можна положити на дозарювання у підвал. Вони наберуть ще більше смаку, хоча вони і зараз дуже смачні. І соковиті. От бачите, дуже багато соку. Соковита. Хтось там прийшов до мене. Так, ладно, не відвлікаємося. Так, розрізаємо ще одну. Багіра, ану фу! Ось. Ой, відволікають, надають працювати. Так, давайте побачимо по соку. Дуже соковитий. Соку дуже багато і він дуже смачний. Зараз продегустуємо. Цей сорт входить в п'ятірку найкращих
сортів диплоїдної сливи. Смак дуже солодкий, він вже повністю визрівший, дуже соковитий. Є явний присмак абрикосу, сливи і аличі. В перемішку виходить смак п'ятірка тверда, можливо, навіть з плюсом. Смак дуже-дуже файний, дуже класний. Зараз попробую розрізати плод, який був у тіні. Це на сонці, ми кажуть, розрізали. Так, ну давайте оцей. От я так розрізну. Гляньте, соку скільки. Даже той плод, який у тіні, він все одно дуже смачний і соковитий. Сорт потребує уваги по-любому. Як для комерції, так само і для обичних дачників, садоводів, хто хоче порадувати свою сім'ю смаковитими сортами, обратіть на цей сорт внимання, обов'язково. Такий невеличкий відеоогляд. Є черенок даного сорту. Кому цікаво, можете звертатись. Сорт провірений роками вже в мене, так що підробки ніякої бути не може. Бо багато хто дзвонить, каже, ой, купили у когось десь, і щось воно не воно, щось якась синя слива, кажу, беріть тільки у провірених продавців. Отак ось. Все, всім дякую за увагу, доброго дня, пока-пока.